Вже у середині квітня у засобах масової інформації можна було ознайомитись із доходами перших керівників держави. Свої податкові декларації оприлюднили президент та прем'єр-міністр країни. У 2011-му Віктор Янукович отримав 757 тисяч 600 гривень заробітної плати. А от Донецька друкарня Новий світ виплатила йому авторську винагороду у сумі 16 мільйонів 400 тисяч гривень. Зарплата прем'єр-міністра за рік склала 509 тисяч 902 гривні. Отримав він майже 246 тисяч дивідендів та. 40 тисяч 620 гривень матеріальної допомоги. Загальна сума сукупного доходу голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького у 2011 році склала 1 мільйон 532 гривні. Найбільше він отримав дивідендів та відсотків за банківськими вкладами, аж 838 з половиною тисяч гривень. Набагато скромнішими є доходи наших регіональних керівників. Так, виконуючи обов'язки Красноармійського міського голови, задекларувала 156 тисяч 573 гривні сукупного річного доходу. В тому числі заробітна плата склала 91 тисячу 96 гривень. Заступник міського голови Олександр Міщан у 2011-му отримав 93 тисячі 620 гривень, в тому числі матеріальної допомоги в сумі 10 тисяч 221 гривні. Доходи мера Дмитрова Руслана Требушкіна за минулий рік склали 1 мільйон 296 тисяч 633 гривні. Найбільше він отримав від відчуження рухомого та нерухомого майна – 1 мільйон 222 тисячі 782 гривні. Прибуток голови Красноармійської райдержадміністрації Володимира Руденка за минулий рік склав трохи більше 58 тисяч гривень, а от родинського міського голови Валерія Джураєва 99,5 тисяч гривень. І якби 20 березня Конституційний суд України не переніс аж на півроку терміни декларування депутатами та держслужбовцями своїх видатків, то громадськість нині знала би не лише скільки вони отримують, а й скільки витрачають. В той же час, за даними статистики, наявний дохід в розрахунку на одну душу населення у 2011-му склав 21 250 тисячу гривень, що на 15% більше аніж у 2010-му. Однак, на думку пересічних громадян, ця сума є до смішного малою. Цены у нас высокие, и прокормить одного ребенка даже недостаточно этого будет. Чтобы нормально питаться, одеться, накормить ребенка, отвести в садик, заплатить коммунальные услуги. Надо больше, чем сейчас мы получаем. Прошу. Нет, это недостаточно. С такими ценами это просто нереально. Я работаю механиком, но я вам говорю серьезно. Аби дізнатись скільки складає сукупний місячний дохід сім'ї на сайті телекомпанії Орбіта із 23 квітня по 8 травня проводилось відповідне опитування. Із 637 респондентів більшість 412 чоловік відповіли, що мають доходи до 5 тисяч гривень. 163 отримують в місяць від 5 до 10 тисяч, і лише 63 людини мають більше 10 тисяч гривень. І серед опитаних нами на вулицях міста більшість вважає, що для нормального проживання в місяць для однієї сім'ї дохід має складати не менше 7 тисяч гривень.